Іванківщина є батьківщиною видатних народних митців, зокрема лауреатів Державної премії імені Тараса Шевченка, народних художниць України Марії Примаченко та Ганни Берес. У селі Болотня можна побачити будинок, де провела останні роки життя Марія Оксентіївна Примаченко. Вона народилася у цьому селі на початку 1909 року, тут і померла в 1997 році і похована на сільському кладовищі. Марія Примаченко – одна з найвідоміших вітчизняних художниць, заслужений діяч мистецтв України. Її творчість визнана у всьому світі. Так, наприклад, 2009 рік за рішенням ЮНЕСКО було проголошено роком Марії Примаченко. Художниця була представницею так званого наївного мистецтва. Постійно вчилася у рідної поліської природи. Джерела її творчості і в повсюдно вживаних в Україні настінних хатніх розписах, одному із найстародавніших жанрів світового декоративного мистецтва, і в тому орнаментальному багатстві, яке оточувало щодня. Це і медяники, що робились у вигляді фантастичних тварин, і весільні вироби із тіста, якими славилася серед односельчан Марія, і писанки, і старовинні тканини, килими, вишивки. Твори Примаченко свідчать про те, що за ними стоїть велика, різноманітна школа народного мистецтва, багатовікова культура народу. Завдяки своєму натхненному покликанню Марія Примаченко вловила і висловила в своїх неповторних роботах інтонацію української культури, донесла до глядачів її теплий і людяний тембр. А це село Обуховичі, вулиця імені Ганни Берес. У цій старій дерев'яній хаті, де сьогодні вже ніхто не мешкає, народилася у 1928 році і прожила майже все своє життя народна художниця України, знаменита ткаля Ганна Берес. Останні роки вона мешкала в новій оселі, яка була збудована поряд із старою хатою. Тут вона і закінчила свій життєвий шлях у 2003 році і похована в рідному селі Обуховичі. В цьому селі є унікальний музей ткацтва, де представлені роботи цілої династії народних ткаль – Марії Пособчук, матері Ганни Верес, та дочок художниці Валентини та Олени Верес. На Поліссі ткацтво було надзвичайно розвинуте. Тут ткали не лише у кожному селі, а у кожній хаті. Але справжніх і досвідчених майстринь
які ткали речі, що слугували окрасою в хаті, було небагато. І ось саме такі вправні ткалі стали засновниками в селі Обуховичі у 20-х роках минулого століття ткацької артілі, яка виробляла рушники, серветки, скатертини, килими, слава про які лунала далеко за межами України. Після Другої світової війни село Обуховичі визнано головним осередком узористого ткацтва на Київському Поліссі. Тут запрацював цех декоративного ткацтва, який виробляв серветки, доріжки, рушники та інші декоративні вишивки. Виробами обухівицьких майстринь милувалися глядачі численних виставок в багатьох країнах світу. А в 1980 році вироби цього ткацького цеху обслуговували гостей Олімпіади в Москві. Ткацьким роботам Ганни Верес притаманні поетичні символи оточуючого світу та образи природи у виразних формах і барвах орнаментів. Ганна Верес та її учні належать до талановитих творців сучасного українського народного мистецтва, які збільшують шану до цього виду художньої творчості і визнання його великої ролі в розвитку художньої культури, демонструють перед усім людством безмежну щедрість таланту українського народу.